9 по 12 вересня на Дніпропетровщині проходить 5-й фестиваль «Мотобрат». А сьогодні, 11 вересня, усі прихильники двоколісних моторів відзначають День братерства байкерів, який також входить до програми фестивалю. Цей фестиваль було створено у вигляді душевної зустрічі старих друзів, об'єднаних загальною пристрастю до мотоциклів, подорожей і духу свободи. Відвідувачі фестивалю зможуть зануритись в атмосферу свята з душевними посиденьками біля багаття, під звуки гітари і двигунів. Сьогодні в Дніпровській філармонії імені Леоніда Когана відбудеться українське музичне шоу «Пісня буде поміж нас». Ви почуєте оновлені версії золотих хітів української поп-музики таких композиторів, як Володимир Івасюк, Ігор Поклад, Микола Мозговий. Виконуватимуть пісні солісти-лауреати міжнародних та всеукраїнських конкурсів.